Вітаю! Ви дивитеся «Момент істини». У студії працює ведуча Наталка Бахамент. І сьогодні ми будемо спілкуватися із людиною, яка, власне, займається освітою усе своє життя. В нас сьогодні у гостях Вадим Овчарук. Він директор політехнічного, Хмельницького політехнічного коледжу, а також кандидат економічних наук, а також кандидат від політичної партії «Поруч» до Хмельницької міської ради. Вітаю вас у нашій студії і розпочнемо з того, що я б хотіла вас також привітати, з тим, що ваш навчальний заклад цього року святкує таку ювілей. 50 років виповнюється політехнічному коледжу. Натомість ви в коледжі на керівній посаді не так давно, лише з 2014 року. Що ви вже встигли зробити за цей час? Дякую вам, дякую всім. Ну, перш за все, хочу сказати, що Хмельницький політехнічний коледж – це один з найкращих навчальних закладів Хмельниччини, і не тільки Хмельниччини, а всієї нашої держави. Чому? Тому що на протязі 50 років свого існування він показував одні з найкращих результатів по освіті не тільки в місті Хмельницькому, а взагалі на Хмельниччині. У нас є досить багато людей, які сьогодні закінчили наш навчальний заклад, і ми сьогодні пишаємося нашими випускниками, але перш за все ми пишаємося своїми викладачами. Тими викладачами, які змогли віддати все для того, щоб випустити тих молодших спеціалістів, які в майбутньому прославили наше місто. Не тільки місто, прославили Хмельниччину, Україну взагалі. І я вдячний колективу за те, що за 50 років вони змогли зробити все те, для того, щоб ми жили сьогодні в якісному просторі. В просторі тому, який зміг надати нам якісну освіту, перш за все. За рік, фактично, трошечки більше свого керівництва навчальним закладом, ми зробили досить багато. Перш за все, ми перейшли в структуру вищого навчального закладу Національного університету «Львівська політехніка». Ми досить давно співпрацюємо з цим вищим навчальним закладом, і в нас гасло було досить просте – «Кращі йдуть до кращих». Крім того, тоді, коли об'єднуються політехніки, тому що Львівська політехніка – це насамперед політехнічний навчальний заклад, ми стаємо сильніші, ми стаємо більш конкурентоздатні, ми можемо працювати на ринку надання освітніх послуг з більшою якістю. Наші студенти прекрасно знають, що після закінчення Хмельницького політехнічного коледжу вони зможуть навчатися, продовжувати навчання, отримувати вищу освіту, отримувати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра вже в Національному університеті Львівська політехніка. Я думаю, що кращий коледж, тобто наш Хмельницький політехнічний коледж, обов'язково заслуговує на кращий навчальний заклад, вищий навчальний заклад. Це і стало результатом роботи колективу, який працює от уже 50 років, прекрасні викладачі, які довели своєю роботою тим, що вони мусять працювати тільки в сім'ї кращих. Студенти вступають до Львівської політехніки, дуже хороший виш, так, він і в рейтингу українських вишів на гарній позиції знаходиться. Вони автоматично туди вступають, чи їм так само треба їй здавати вступні іспити, чи мають вони якісь, так би мовити, переваги над тими, хто просто вступає? Оскільки ми вже є фактично Хмельницьким політехнічним коледжем Національного університету «Львівська політехніка», наші студенти мають перевагу над іншими студентами по вступу до Національного університету «Львівська політехніка». Якщо взяти приклад, фактично однією з найсильніших спеціальностей, яка сьогодні є в Хмельницькому політехнічному коледжі, це є розробка програмного забезпечення. За цією спеціальністю наші студенти неодноразово, кожного року є переможцями обласної олімпіади по програмуванню. І крім того, були переможцями всеукраїнської олімпіади з інформатики і комп'ютерної техніки. І враховуючи це, ми сьогодні можемо наших студентів-випускників безпосередньо, вони можуть вступати сьогодні до Національного університету «Львівська політехніка» на третій курс. На відміну від інших випускників інших коледжів, які вступають на другий курс до Національного університету «Львівська політехніка». Крім того, я думаю, що це перший рік нашої співпраці, він дає досить гарні результати. І от, думаю, 50-річчя буде цього підтвердження, ми поглибимо насамперед співпрацю в питанні наукової діяльності. Чому? Тому що Хмельницький політехнічний коледж, який сьогодні навчає і може навчати, і є одним з найкращих вузів Хмельниччини, повинен займатися науковою діяльністю. На 50-річчя коледжу в п'ятницю, 16 жовтня, у нас буде проведена виставка тих наукових досягнень, які сьогодні має Хмельницький політехнічний коледж в питанні технічних розробок.
будуть запрошені обов'язково львів'яни, ректор університету, очільники університету. І я думаю, що вони побачать все те, що ми можемо робити не тільки за допомогою наших обов'язкових досягнень, а й своїми руками, крім того. От не те, щоб пощастило політехнічному коледжу, ну тому що треба було дуже багато працювати над тим, аби мати досягти такого рівня. Натомість більшості от навчальних закладів першого-другого рівня акредитації не так щастить. Ви зараз ідете до міської ради Хмельницького від політичної партії «Поруч». Для чого? Хочете щось реформувати? Що потрібно змінити нам? Насамперед, знаєте, змінювати завжди важко. Але ми повинні зрозуміти одне, що ми повинні не так, можливо, змінювати, а повинні покращувати те, що ми маємо. Тобто ми повинні взяти з минулого все найкраще і обов'язково його вдосконалити. На сьогодні є дуже багато проблем в освіті України. І в тому числі є закон про вищу освіту. Потрібно реформовувати вищу освіту. І ми вже її реформовуємо. Чому стало підтвердженням і вступ нашого коледжу до Львівської політехніки. Але сьогодні ми повинні зрозуміти про те, що є величезна проблематика в середній освіті. Тому що до нас приходять, на жаль, досить багато випускників шкіл, ті, які не мають базової освіти. Нам важко з ними працювати, але ми робимо все для того, щоб вони отримали відповідний багаж знань. Але для того, щоб цю проблематику якимось чином викорінити, потрібно обов'язково співпрацювати з середніми школами. Потрібно обов'язково аналізувати, і ми можемо допомогти в цьому, для того, щоб аналізувати того вступника, який безпосередньо вступає до вищого навчального закладу. Той абітурієнт, який вступає до Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету Львівська політехніка, ми бачимо зразу, який розділ алгебри він не знає, яка проблема з геометрією, яка проблема з диктантами, з українською мовою. Але цього мало, щоб знав тільки викладачі Хмельницького політехнічного коледжу. Це повинні знати безпосередньо вчителі тих середніх шкіл міста Хмельницького, Хмельниччини, звідки вони випускаються. Тільки тоді разом ми зможемо випускати з середньої школи того випускника, який необхідний для коледжу, для університету, взагалі для освіти України. Тобто має йти в ногу все, так? Поступовий процес, який і повинен продовжуватися. Щодо реформування того, який пропонують в найближчому майбутньому, кажуть, що в кожній області повинні бути створені, власне, місцеві ради. Ну, швидше за все, що при міських радах. Щодо того, які будуть займатися професійною технічною освітою і, власне, на регіональному рівні визначати, яку кількість спеціалістів, якого гатунку потребує той чи інший регіон. На вашу думку, наскільки це доцільно робити? Це доцільно робити. І взагалі потрібно створювати ради, які би працювали на місцях. Тобто це повинна бути і міська громада, це повинна бути стосуватися і міської громади, це має стосуватися і обласної громади, регіональної громади. Для того, щоб сьогодні ми розуміли, що сьогодні, наприклад, місто Хмельницький розвивається, будується. Місто Хмельницький сьогодні займає одне з перших міст в Україні по темпам будівництва. Але, на жаль, сьогодні в місті Хмельницькому немає ні один вищий навчальний заклад не випускає за спеціальністю будівництво. Тому тільки тоді, коли ці ради почнуть працювати, які повинні входити і освітяни, і роботодавці, і всі ті, хто заінтересований в розвитку регіону, ми будемо прекрасно розуміти ті спеціальності, які сьогодні необхідні і для міста Хмельницького, і для Хмельниччини взагалі. Тому вони обов'язково повинні працювати. І я впевнений, що такі ради будуть обов'язково. Ми будемо ініціювати їх створення. Вони працювали раніше, але все-таки їх робота була недостатньою. Це, можна сказати, так трошечки навіть м'яко кажучи, тому що робота в останній час взагалі була, не проводилась. А її потрібно поновити обов'язково, і в склад повинні війти обов'язково відомі керівники та спеціалісти в цих галузях. Ну, вже знаємо, зараз я таку банальність трішечки скажу, звісно, але те, що в Україні занадто багато людей, які мають вищу освіту, так, і не завжди тієї кількості випускників з там дипломами бакалавра і там спеціаліста чи магістра потребує, власне, Україна. І зараз наведу вам таку
статистику, що чисельність студентів у вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації на кожні 10 тисяч населення – 72 особи. Натомість у вищих навчальних закладах вже вищого рівня, тобто третього-четвертого, це 380. Чому така диспропорція в нас виявляється, що у вищі навчальні заклади, які мають займатися, власне, підготовкою не так спеціалістів, як науковців вже, йде більше людей, більше випускників шкіл, аніж до першого-другого рівня акредитації? Я думаю, що якщо говорити про дану проблематику, то сьогодення повинно дати відповідь на всі питання, але тільки на основі принципів справедливої конкуренції. Я наведу вам досить простий приклад. Дуже багато зараз вищих навчальних закладів мають такі вступи по кількості вступників, які в більшості випадків менші в порівнянні з минулим роком. Але якщо взяти на прикладі нашого навчального закладу, то Хмельницький політехнічний коледж Львівської політехніки вже 3 роки поспіль обов'язково дає більші результати в порівнянні з минулим роком. В цьому році ми практично на 20% перевищили результати в порівнянні з минулим роком. Це говорить те, що ми є вуз популярний. Це говорить про те, що ми можемо випускати сьогодні того випускника, який необхідний сьогодні для Хмельниччини. Це говорить про те, що наші випускники досить швидко знаходять свою роботу і сьогодні є конкурентними на ринку праці. Оце повинно бути одне з основних. Тому, якщо формується рейтинг вузів, а я, на жаль, його поки що не бачу на Хмельниччині, а його потрібно формувати цей рейтинг, то перше слово повинні сказати роботодавці. Перше слово повинні сказати випускники, тобто ті, які отримали освіту, які вже працюють і які повинні охарактеризувати, чи ця освіта їм достатня, чи вона їм дає сьогодні можливість трудовлаштуватися і отримувати достойну заробітну плату. Це повинні бути основні показники. І тільки оці форми справедливої конкуренції поставлять на місце всі ці показники. Тобто однозначно у нас кількість професійно-технічних людей, ті, які випускаються з професійно-технічних навчальних закладів, ті, які випускаються з коледжів, технікумів, повинна збільшуватись. Однозначно. Чому? Тому що якраз на цих людях і сьогодні тримається виробництво, яке необхідно нам всім насамперед. Тому що виробництво – це розвиток. А розвиток нам сьогодні більш необхідний, ніж будь-що. Державне замовлення у вишах, воно існує, але також реформування пропонує і фінансування з місцевих рад, з місцевого бюджету. Чи є таке фінансування у вашому коледжі і чи, в принципі, воно є в Хмельницькій області і чи варто над цим працювати? Є таке фінансування. Хмельницький політехнічний коледж Національного університету Львівська політехніка фінансується за рахунок державного бюджету, виключно за рахунок державного бюджету. Крім того, ми фінансуємося за рахунок тих коштів, які ми, власне, заробляємо самі. Але сьогодні регіон, місто повинно зрозуміти, що на теренах міста Хмельницького є прекрасні навчальні заклади, які сьогодні не просто є доповненням до міста, а які сьогодні формують якраз ті кваліфіковані кадри, які працюють в цьому місті, які дають прекрасну кваліфіковану робочу силу, які дають податки, які сьогодні сплачують податки в місцеві бюджети в тому числі. І є взагалі абсурдом, якщо сьогодні місцева влада не фінансує освіту. Я прекрасно розумію, що повинні бути дороги, що повинні бути заводи, але без кваліфікованого працівника їх не буде. Ні якісних доріг, ні прекрасних виробничих підприємств, які сьогодні повинні сплачувати податки, не буде нічого. Тому місцева влада і міська рада, і обласна рада повинні бути заінтересовані в тому, для того, щоб фінансувати ті навчальні заклади, які сьогодні дають прекрасні результати на ринку освітянських послуг. Це є обов'язковою умовою. І я думаю, що ми до цього прийдемо. Чому? Тому що зараз є відповідно закони про децентралізацію, які зобов'язують сьогодні працювати, в тому числі місцевим радам, на благо розвитку освіти. Наразі в Україні в загальному так є майже 1200 закладів професійно-технічної освіти. Кажуть, що їх занадто багато і потрібно, власне, реформування здійснювати за голландською системою, створюючи, об'єднуючи їх в великі такі центри. Як ставитися до цього і те, що там буде різноманіття професій, просто в одному місці буде знаходитися. Чи добре це, чи не добре, чи не втратиться тоді, знаєте, що отут вчили, ну, такий просто, на будівельників, а тут на поварів, скажімо. І тепер, коли все об'єднають, чи стане краще насправді?
Скажу свою думку про це. Фактично, ми багато використовуємо систему освіти, і голландську, і бельгійську, але в нас прекрасна система освіти є в Україні, українська система. І знову ж таки, тільки справедливі форми конкуренції можуть нас довести до якогось якісного розвитку. В даному випадку об'єднання, ми теж об'єдналися, ми об'єдналися з Львівською політехнікою, але це сьогодні є вимога сьогодення. Тому тоді, коли будуть об'єднуватися ті професійно-технічні навчальні заклади, ті заклади, яким сьогодні іншого виходу немає, які бачать, що в цьому буде тільки розвиток для освіти краю, для освіти регіону, для освіти міста Хмельницького, то вони обов'язково повинні відбутися. Але тоді, коли є ті навчальні заклади, які мають якісь відмінності від інших, які можуть працювати самі, які можуть сьогодні, можливо, навіть 2-3 спеціальності випускати, але ті, які сьогодні є найбільш необхідні, дефіцитні в місті Хмельницькому, вони теж повинні працювати. Тільки справедливі форми конкуренції можуть дати нам якісну освіту. У мене багато знайомих вчилося, власне, у вашому коледжі. Не всім вдавалося дійти до фінішу, так би мовити. Скаржилися на те, що важко вчитися, от, власне, багато вимагають, ви вже частково пояснили, в чому проблема, але все ж таки і сьогодні, знову ж таки, я подивилася в коментарях на сайтах, що пишуть, кажуть, що дуже багато насправді вимагають, і, але випускники дуже задоволені тим, що в них тоді вимагали, а тепер вони можуть ці знання свої застосувати. От, власне, чому так важко вчитися саме у вас? Тому що про інші виші того ж рівня немає таких відзивів, а тут саме кажуть, що важко, вчитися треба. Я можу відповісти на це питання таким чином, що вимоги до якості освіти всіх однакові. Наше головне завдання – це випустити того кваліфікованого молодшого спеціаліста, який сьогодні потрібний насамперед економіці України. Той, який буде конкурувати на рівних з іншими конкурентами. Чому? Тому що сьогодні вони студенти, а завтра, коли вони вийдуть з стін навчального закладу, вони є конкуренти. І ми сьогодні змогли випускати того молодшого спеціаліста, який сьогодні досить вдало конкурує. І не тільки конкурує в середовищі України. Скажу відверто, сьогодні низка вузів університетів вищого рівня акредитації стоять в черзі за нашими випускниками. Вони прекрасно знають їхній рівень. І місцеві, і не тільки місцеві. Фактично, ті вузи, які сьогодні є провідні в Україні. І ми в якійсь мірі раді того. Чому? Тому що ми бачимо результати нашої праці. Крім того, знаєте, тоді, коли студент безпосередньо дякує після навчання за те, що він отримав, оце є найбільша оцінка того, що зробив викладач, вчитель для його навчання. Дуже в нас є теж багато проблем. Багато дітей на парах бачать багато пар, багато матеріалу, багато є контрольних, багато є розрахункових робіт, лабораторних робіт, дуже багато. Навантаження велике. Навантаження досить високе. Але якщо взяти з освітянської точки зору, це те навантаження, яке повинен отримати політехнік для того, щоб потім стати прекрасним молодшим спеціалістом. І найбільша подяка – це тоді якраз, коли вони закінчують Хмельницький політехнічний коледж, вступають до вищого навчального закладу, йдуть на роботу і дякують, що завдяки тим знанням, які вони отримали в нашому навчальному закладі, вони стали тією особистістю, яка сьогодні необхідна нашій державі. І наостанок, коротко, бо в нас вже час програми підходить до свого завершення, які плани маєте? В чому ще бачите розвиток? Плани наші досить прості для міста Хмельницького. Ми сьогодні змінюємося, ми сьогодні змінюємо свій вигляд, ми сьогодні робимося все краще і краще. І ми сьогодні повинні відповідати якраз тому часу, який сьогодні є. Тобто навчальному закладу Хмельницькому політехнічному коледжу Національного університету Львівська політехніка, який сьогодні повинен показувати іншим навчальним закладам, показувати мешканцям Хмельницького, як потрібно жити, вчитись і виховувати дітей. Ми горді тим, що ми є політехніки, і, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх викладачів коледжу, всіх колег, випускників Хмельницького політехнічного коледжу, Хмельницького електромеханічного технікуму, Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету Львівська політехніка. Всіх, без винятку, всіх поколінь хочу поздоровити з 50-річчям нашого навчального закладу, побажати їм міцного здоров'я, щастя, добробуту, сімейного благополуччя, злагоди, миру і обов'язково процвітаючої гарної Хмельниччини.
Я вам дуже дякую. На такій позитивній і гарній ноті ми завершуємо нашу програму. А вам, шановні телеглядачі, дуже дякую за те, що були разом із «Моментом істини». Побачимося і на все добре.